у багатьох великих містах України – стоп-реванш. На вашу думку, наскільки, чи можна говорити про те, що навіть от попри ту таку достатньо розлогу прес-конференцію, трьохгодинну, частина громадського активу, частина громадянського суспільства таки президента не почула, і його логіки, його рішень не розуміють і вважають їх неправильними? Навряд чи можна з цією тезою погодитися, тому що ми зараз побачили на цих акціях протесту тих спікерів і тих учасників, які всіляко відносяться до націонал-патріотичної аудиторії, яка сповідувала і підтримувала попереднього президента, починаючи від гасел і певних лідерів, закінчуючи, власне, тими, хто виступав на сцені. Тому, як на мене, ця акція протесту запланована, спрогнозована, політично спонсорована, підігріта і освітлена в певних ЗМІ, які зараз є опозиційними до влади. Суттєвих настроїв і змін до нині діючої влади ми не побачили, бо зараз напередодні місцевих виборів, в принципі, і планово проводяться цілий ряд соціологічних опитувань. Ми нещодавно побачили соціологію, де Зеленський на другому місці після Кучми серед найкращих президентів за всю незалежність України. Ми зараз побачили соціології, що Зеленський найбільший має рівень підтримки після року президентства і найкращий результат серед усіх українських президентів. І за рік він має позитивний баланс між тими, хто його сприймає і не сприймає, плюс 20%. Все це свідчить, що ці акції протесту, скоріше, є для активізації цього протестного електорату. Але я, як політтехнолог, чесно кажучи, не рекомендував би їх проводити, особливо з такими спікерами, як Поярков, тому що, розумієте, є одна річ, коли, наприклад, в ході президентської кампанії Зеленському протестні настрої проти діючої влади сприяли зростанню його рейтингу. Так само і зараз, коли він уже у владі, частина незадоволеного населення могла би підтримати найкращих лідерів, якби вони таким чином, як от ми бачимо зараз на відеовіконечку поруч, з однієї сторони націонал-патріотичні гасла, з іншої сторони повна нівеляція якби здорового глузду в певній частині питань. Тому навряд чи вони зараз є тими, тою розумною альтернативою для людей, що не підтримують. Це те, що ця протесту, скоріше, вона демонстраційна, ніж реально відображає настрої населення, і нічого зараз рейтингу і підтримці діючої влади не загрожує. З іншого боку, от однією з вимог активістів, які вийшли на Майдан у Києві і на площі різних обласних центрів напередодні, є звільнення ув'язнених добровольців, волонтерів та майданівців. І ми от сьогодні також висвітлюємо, Печерський районний суд Києва розглядає подовження запобіжного заходу для підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Ну і от поки що, на жаль, не бачимо якоїсь чіткої артикуляції з Офісу президента щодо вимог суспільства. Півроку люди знаходяться під вартою, ну і, здається, слідство не надає суспільству додаткових доказів, хоча на тій прес-конференції, презентації говорилося про те, що це лише невеличка частина того, що ми знаємо, що ми бачимо. Ну і виникає достатньо логічне запитання, чому людей утримують і чи не є це, і чи не знайшли просто це піввідбувайлів, і чи не намагається таким чином, завдяки такій от вдаваній результативності, Арсен Аваков зберегти свою посаду. Це дуже складна проблема. Якраз вона і може бути більше за нас, ніж ці акції протесту, тому що я переконаний, що про них забудуть. Але що стосується сьогодні подій по Черському суду та затриманню підозрюваних у справі Шеремета, на жаль, дуже показовою є ця справа і дуже гострою для активної частини населення. Недаремно з моменту презентації своїх, скажімо так, презентації, з якою виступив Аваков щодо підозрюваних і затриманню вищеперечислених осіб, збурилася і активізувалася величезна частина українського населення, починаючи з добровольців, атошників, активістів, власне, медиків, волонтерів, які багато хто саме підтримують, зараз ув'язнених. І, як на мене, знову ж таки, сам Аваков, можливо, зробив помилковий хід, що занадто й публічності надав цій справі, не прорахувавши наслідки для неї. Я впевнений, що на сьогоднішній момент саме Аваков є відповідальним за цей процес, і його рішення, матеріали слідства і процеси, якими будуть відбуватися, будуть мірилами роботи правоохоронної системи. Безумовно, ще є питання суду, який, на моє глибоке переконання, обов'язково має керуватися верховенством права.
тому що на сьогоднішній момент це весь іспит. Оця вся ситуація – це іспит для судової системи. А що стосовно президента, я думаю, що було помилковим приєднатися на первинному етапі до інформації, озвученої міністром внутрішніх справ. І на сьогоднішній момент, я думаю, влада буде дистанціюватися і, сподіваюся, точно не втручатися в цей процес, лише гарантуючи судовій системі можливість працювати в правовому полі. Наслідки можуть бути негативні, і вони будуть розігріватися напередодні місцевих виборів, які нас чекають. І активізація цієї справи теж для будь-якої опозиційної політичної сили привід, знову ж таки, критикувати недолугість влади, незалежності від того, хто кого вбачає своїм опонентом. Для безпосередніх учасників хотілося б зичити їм в нашій правовій державі верховенство права по їхньому відношенню, а активістам не роздмухувати зайвого галасу навколо цих, якби, цих звинувачень. Пане Владиславе, ну і також серед звинувачень, які лунають на адресу президента, от, власне, від учасників акції протесту, є вимога зупинити політику капітуляції на умовах Кремля. Люди вимагають від Зеленського усунути олігархів від влади, ну і відновити зближення України з Євросоюзом та НАТО. Як ви відслідковуєте, яку динаміку у цих аспектах за рік президентства Зеленського? Наскільки обґрунтовані вимоги людей і наскільки є ознаки того, що Володимир Зеленський підіграє Кремлю? Я зараз пригадую в інформаційному плані передвиборчу кампанію на той момент діючого президента Петра Порошенка, який всіляко звинувачував Зеленського в тому, що він ставленик і лялька Кремля. Рік президента вже минув, ми живемо в цій країні, і пройшло 3 місяці, жодних капітуляцій ми від Зеленського не побачили. Першим іспитом було парламентські вибори, які в першій історії України дали повноту настільки велику владі для партії «Слуги народу». Наступним іспитом, власне, було ті критичні моменти, які пройшла влада Зеленського. Зараз будуть місцеві вибори, до речі, де ми побачимо, наскільки реально підтримують вже на місцях люди цю політичну силу, адже тут уже можуть бути проблеми, тому що місцеву владу, як показує соціологія, підтримують набагато більше, ніж центральну. Тому оцей третій іспит може бути проблемою для влади, адже мери мільйонних міст набагато краще розуміють ситуацію і набагато краще комунікують з місцевими громадами, тому у нас може бути зміна настроїв після осені, але поки що, власне, я не вважаю, що ці всі закиди, які були сформовані до влади, реально мають під собою якісь основи, тому що, як не крути, але все-таки ключі від миру в Україні, які нам обіцяв Зеленський, до якого ми прагнули, знаходяться в Кремлі, а не в нас. Його завдання – це використовувати усі можливі засоби і краще підбирати кадрову політику для того, щоб реалізовувати продовження того, що було розпочато Порошенком. Ніяких розворотів, у нас немає ні співпраці з Європою, ні з НАТО, у нас немає по факту ніяких капітуляцій або поступок. Формула Штайнмайєра теж була затверджена за епохи Порошенка. Я передбачаю, що тут важливо активізовувати ці речі і мати якісну кадровий склад всіх переговорних груп для того, щоб і робочих груп, для того, щоб просуватися далі згідно мінського формату. Ну, це ми і бачимо, власне, що робить Офіс Президента, але от про ключі абсолютно згоден. Інше питання, хто змушував тоді президента обіцяти, що за рік він розбереться в ситуації і за рік, власне, вирішить проблему війни на Донбасі. Ну і от і розбираємо його заяви і так от описуємо для себе, які результати, які, чи досяг їх президент за рік перебування на своїй посаді. Дякуємо, пане Владиславе, вам за коментарі. Владислав Дзвідзінський, політолог, долучався до нашого етеру. Ну і ми будемо рухатися далі, поговоримо про...